Добре утро. Вже зустрічаємо гостей, які анонсували. Доброго ранку. У нас у студії Сергій Костенко, голова громадської організації «Пробудження». Сьогодні, ну, по-перше, хочеться поговорити про той захід, який вже відбувся. Ви організовували смолоскипну ходу, герої не вмирають. Розкажіть, будь ласка, чи багато людей приєдналося, як це все відбувалося для тих, хто не чув про цю акцію? На жаль, людей небагато приєдналось, трішки завадила дощова погода. Було близько 30 активістів, громадських діячів, ну, добре підтримали журналісти. Але, в принципі, заходом я дуже задоволений. Ну, те, що якби люди трішки не дуже добре відреагували, це вже якби на їхній совісті, тому що ми хотіли вшанувати пам'ять наших хлопців, наших героїв. От, ми пройшли цією ходою, нас охороняли правоохоронці, дуже якісно забезпечили громадську безпеку. От, в інтернеті це все дуже добре подали, в принципі, ну, пройшли якби дуже доволі таки добре, і багато заходів проходило навіть в нормальну погоду, і теж якби була така кількість людей, тому в дощову погоду ввечері, в принципі, я гадаю, що це, ну, непоганий показник. Тим паче захід був позаполітичний, без політичних прапорів. Яким чином це все відбувалося? Ви просто зібралися, от у вас є ваша ініціативна група, вона стала чи хтось додається? Ну, якби в будь-якій організації, мені здається, є певний текучість кадрів, мені здається. Ну, у нас десь в рік 30%. Тобто 2-3 активісти приходять, відходять, в принципі, але кістяк залишається. Нас постійно підтримують приватні підприємці, вже якби почали, тому, ну, якби постійно ми розвиваємось, йдемо вперед, проводимо цікаві заходи. Саме смолоскипи, котрі були задіяні, вони були і на Майдані, і в різних містах на смолоскипних ходах. Якби. І тому ми звернули за допомогою до приватних підприємців, і вони нам надали ці смолоскипи, і ми вирішили спільними зусиллями якби провести саме вперше в Кропивницькому, саме в Кропивницькому цю смолоскипну ходу в пам'ять наших героїв. Так, а хто буде ще організатором, помімо вас? Підтримували приватні підприємці Василь Шкебляк, Дмитро Овчинніков, там і громадська організація «Велес». Який шлях пролягав? Ми починали ходу звід пам'ятника Яну Голоохоронцю. Ми розгорнули банер «Герої не вмирають», ми почали центральну частину дороги міста. От, коли йшли, ми кричали різні гасла «Україна понад усе, герої не вмирають», двічі співали гімн. Прийшовши ми на центральну площадь міста, площадь Героїв Майдану, ми помінули хлопців хвилиною мовчання, вшанували пам'ять. Це буде, я так розумію, традиційний захід? Так, ну, так, на наступний рік ми підготуємось більш якісніше, залучимо ще інші організації для більшої кількості людей. Давайте розкажемо взагалі, чим займається ваша громадська організація? Можливо, людина позахотіла б до вас прийти? Хочу сказати, що в цьому році ми святкуємо свої 5-річчя. Через кілька місяців ми будемо святкувати. От, ми почали працювати вже, ну, за 5 років ми досягли того рівня, що у нас вже до 10 напрямків. Тобто у нас є і спортивне виховання, і виховання молоді в якості, ну, в плані здорового способу життя, і волонтерська діяльність, і культурна розважальна діяльність. Тобто це ми організовуємо концерти, різноманітні розважальні заходи. От, ми постійно долучаємося до організації «Удюд Січ», ми постійно з ними співпрацюємо на таборах. Також у нас напрямки відродження культурної спадщини. Ми дуже вдало цього року провели Івана Купала. Тобто по нашим традиціям, по нашим заходам, якби було вогнище, більше 10 метрів запускали дівчата віночки якби в річку. Тобто також Pool Dance Royal зробили для нас повітряну акробатику для всіх гостей. Куліш козацький, ну все як за традиціями наших предків, нашого народу. Pool Dance якраз за традиціями. Це розважальний для дітей був облаштований батут. Цитадель також підтримала, діти змогли постріляти, побігати, якби, ну, дещо в сучасному стилі, а було дещо якби, ну, в стилях минулих років. І також за традицією всі, ну, десь 70% гостей були в вишиванках, що теж дуже важливо якби сьогодні для нашого часу. От, а так, в принципі, організація має більше 8 напрямків своєї діяльності. І на День міста, до речі, ми презентували звіт на Дверцевій, що ми зробили за 5 років. Була фотовиставка більше ніж з 200 фотографій нашої діяльності. А от скільки проєктів за це время було? Ви читали, не читали? Приблизно до 15 проєктів, таких більш серйозних, а заходів десь до 100.
Тобто я можу сказати, що це і масштабні заходи такі, як Івана Купала, там де до 300-400 осіб, і маленькі заходи, там семінари самозахисту, де приходило 10-15 осіб. І також ми почали з цього року якби підтримувати молоді ініціативи, до нас звертається молодь, якби, котра хоче себе реалізувати, і ми підтримуємо їхні ініціативи. Ми почали підтримувати молоду активістку Лілі Постолаті, проект «Крок до чистоти». На перше прибирання, яке організовувалося, дівчинка, прийшов навіть наш керівник національної поліції на свій день народження, Антон Іванович Цицюра. На друге прибирання, коли ми прибирали озеро на Ковалівці, долучились навіть місцеві депутати саме на це прибирання без зайвого піару. Тобто ми зараз почали не тільки влаштовувати свої проекти, але й підтримувати молоді ініціативи, тому що ми самі починали, я постійно пишу в Фейсбуці, як ми починали, і було доволі таки складно. Ми зараз розуміємо, як складно зараз молодим людям себе реалізувати. І ми намагаємось сприяти, як і, можливо, в якомусь плані фінансово, можливо, в якомусь плані організаційно, морально, тобто намагаємось підтримувати молодь. Это получается примерно 20 проектов в год, да, если так посчитать, ну, приблизительно? Близько 20 заходів, а 2-3 проекти в рік, ну… Більше брати не треба, тому що якщо підготуватися дійсно до того так, ну, суттєво… Так, ну, масштабний такий проект дуже відомий – військовий янгол. Теж я на ранковій каві про нього розповідав. Близько 4 тисяч янголяток зараз охороняють наших хлопців на передовій. Теж якби в цьому році ми зробили велику кількість роботи. Мабуть, останні 3 роки ми працюємо доволі таки потужно. Насправді дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, де можна шукати інформацію, де її знаходити? Зараз якби постійно, ну, люди звертаються до мене в ВКонтакті, в Фейсбуці, більше, мабуть, в Фейсбуці, Сергій Костенко. Ну, наші спільноти ВКонтакті, в Фейсбуці, «Геопробудження Україна». Ми вже маємо статус всеукраїнської організації, так як наші заходи вже, ну, ми неодноразово проводили і за межами Кіровограду, тобто в Олександрії, в Долинській, в Бобринці, і плануємо співпрацювати з іншими організаціями там з Києва, з Харкова, з Одеси для, ну, наступної діяльності. Тобто. А якщо ми говоримо про найближчий захід, до чого зараз готуєтеся? Проєкт? Складно сказати, дуже багато до чого ми готуємось. Ми хочемо зібрати книжки для дитячого будинку, ми плануємо зробити 7-й ювілейний, я б сказав би, тверезі ігрища, ми готуємось до святкування, готуємось до благодійного аукціону малюнків, але це буде трішки пізніше. Ми в тому році проводили благодійний аукціон малюнків в підтримку 3-4 батальйону, і в цьому році ми теж цей аукціон проведемо для того, щоб трішки підтримати наших хлопців. Тобто конкретної покидати у нас немає, в принципі, ігри, треба на Фейсбуці? Ми плануємо на ці вихідні, але ще афіша в процесі. Ага, вже цими вихідними. Да, ну, у нас кожного тижня однозначно якийсь захід проводиться. Ага, якщо ви хочете цікаво відпочивати з користю, підтримувати різноманітні благодійні проекти. Я, до речі, хотіла запитати про проект прибирання, який ви зараз підтримуєте. Де цю інформацію можна знайти? Тому що насправді я теж ходила там, і в мене мішочки навіть є, куди збирати все. Як все треба. На наших сторінках, все ми оголошуємо в інтернеті. Дякуємо, знову ж таки, ЗМІ постійно все розповсюджують, якби, ну, якби дають знати людям, якби, тому все в інтернеті, все на наших сторінках. Добре, будемо слідкувати, спасибо, будемо підтримувати, дякуємо, долучатися. Дякуємо вам, дякуємо дуже. Да, творчих успіхів. Я думаю, що в следующий раз буде намного більше активістів, більше людей. Головне – рекламу зарані. У нас в місті іменно так все це відбувається. Ну, а ми двигаємося далі і побачимося після кліпу.